відіскоп. Список героїв я відкрию номером третім, і це третій номер у нас в стартовому списку в пелотоні Дані Рікардо. Ще одна гонка на його користь. Він в кваліфікації припустився, як сам сказав, помилки дитячої. Не виїхав на фінальну спробу, де Феттель взяв хорошу стартову позицію, другу, але в підсумку Феттель де на фініші п'ятий, Рікардо третій, попри його низьку стартову позицію. Тактика одного підступу все зробила для Дані Рікардо, але величезна заслуга Дані в тому, що він зміг розтягнути останній комплект гуми Medium на 37 кіл, найбільше, ніж будь-який інший пілот в пелотоні. Другим героєм гонки назву Фернандо Алонсо. Взагалі вони з Феттелем влаштували дивовижну дуель. І, як правильно відзначив Крістіан Хорн, якби не було радіообміну, можна було сказати, що це фантастична чоловіча бійня за позицію. Тим не менше, Алонсо сказав хорошу фразу наприкінці вікенду, що я все одно знав, що Феттель мене об'їде. У нас не було шансів фінішувати вище шостої позиції. А якби я стартував першим, на запитання журналіста, він каже, все одно фінішував би шостим. Це наш потенціал. І це в цьому весь Фернандо Алонсо, він витискає весь потенціал боліду Феррарі. Ну а номером один я безсумнівно називаю Валтері Ботаса. Старт із 14-ї позиції, знову ж таки, помилка команди Вільямс, як і Феррарі в кваліфікації, але 14-та позиція на старті і друга на фініші. Випередив абсолютно усіх, показав чудову швидкість, показав той самий підхід до гонок, що і Дані Рікардо, тактика одного підстопу. І він нагадує мені, напевно, нагадує мені Кімі Райкона на початку його кар'єри в Формулі 1, коли теж з'явився такий фін, молодий, перспективний і надзвичайно стабільний. Причому він робить все тихо, але впевнено йде до своєї мети. Те ж саме зараз показує Валтері Ботас. Два подіуми поспіль, п'ята позиція вже у заліку пілотів, 8 із 9 гонок в очках. І він, саме він, тягне команду Вільямс до третього місця у Кубку конструкторів. Відіскоп. Спортивне відео.